Добрий вечір, Славутич. Сьогодні в гостях у нас депутат міської ради. Раніше був начальник відділу стратегічного планування державного підприємства Чорнобильської атомної станції, а зараз командир ДФТГ. Чи мріяв Дмитро Анатолійович бути військовим раніше? Ну, спочатку уточнення. Я і досі є начальником відділу стратегічного планування. От, Чорнобильської АЕС. І мушу зауважити, що брати участь у добровольчому формуванні територіальних громад можна навіть поєднувати і роботу, і службу. А як це вдається? Вам же треба їздити на зміну, на ЧАЕС. Ну, мені легше в цьому питанні. Я працюю в офісі ЧАЕС переважно, так. І як керівник, ну, не зобов'язаний постійно. Є заступники. Є заступник. Так, є заступник. Ну, все одно запитання осталось. А мріяли бути військовим раніше чи ні? Ні. Ну, навчання у військовому закладі чітко дало мені зрозуміти, що я цивільна людина. І, ну, якщо за власним бажанням, то ні. А так війна. Війна заставила, так? Є таке поняття, як сили територіальної оборони і ДФТГ. Добровольче формування територіальної громади. Це одинаково? Це одне і те ж поняття? Чи це різні поняття? Якщо ми розуміємо правильно усі, що таке територіальна оборона. Розуміємо, так. От, ну, хочу так на пальцях пояснити. Ми, ну, центральні органи влади, так, це Збройні Сили України. Так. Якщо ми вже кажемо про умовну децентралізацію, на рівні районів областей є в нас територіальна оборона. От, на рівні громад добровольче формування територіальних громад. От, добровольче формування територіальних громад – це військово-цивільна складова тероборони. Якщо батальйони на рівні районів – це військова складова, хлопці підписують контракти, мобілізуються, отримують заробітну плату і знаходяться на повному довольстві державному, то члени ДФТГ – це добровольці територіальної оборони, і вони заробітну плату не отримують, не звільняються від мобілізації. Тобто кожен з нас може бути мобілізований, якщо немає броні або обмежень, там багатодітні, по здоров'ю, по возрасту. Тому створюються громади. Члени добровольчого формування, члени громади. От, добровольче формування забезпечує безпеку громади, і добровольче формування утримується за рахунок громади. Ну, контракт ви підписуєте все одно. Ну, він не такий, як в ТРО, мабуть. Кожен доброволець укладає контракт. Ну, це, скажімо, щоб люди не вважали, що це просто якісь ряжені козачки, які тут бігають, одягли форму і щось з себе там. Є законодавча база. Напередодні початку активної фази бойових дій, ще у 2021 році, вступив в силу закон про національний спротив. Згідно з цим законом була видана постанова Кабінету міністрів України 1449, де затверджено положення про створення, положення про діяльність добровольчих формувань територіальних громад. Там все чітко прописано, яким чином приймається рішення громадою про створення добровольчого формування, як призначається командир цього формування, от, як стають членами, які задачі покладаються на формування. Тобто вся процедура там прописана. Так. І згідно з цією процедурою, от, в нас вже усі ці аспекти виконані. Ну, так, щоб люди зрозуміли, словочайно розуміли, там, перевіряти документи, стріляти на поразку, якщо зустрінетеся з підозрілою особою, це ви можете? Так. Чи ваша задача копати окопи і готуватись до війни? От, я скажу так, дві крайні точки зору, яка міснує у людей. Таких питань ні у кого не виникало 24 лютого. 24, я розумію. Зараз? Зараз. Члени добровольчого формування територіальних громад дійсно
можуть разом з національною поліцією, якщо комусь так краще зрозуміти, під керівництвом національної поліції патрулювати місто, виконувати перевірку документів, ну і слідкувати за громадським порядком. Ну, якщо ви когось затримуєте, ви його передаєте в поліцію, я так розумію, так? Ми патрулюємо разом з поліцією. І вона відповідає за це, так? Далі, на блокпостах ми теж виконуємо функції щодо фільтрації, але під керівництвом, ну, в нашому випадку, роти охорони. Чим ви займаєтесь от, ну, повсякденній діяльності? Ну, окрім несення... Ну, крім воєнної тайни, я розумію. Окрім несення служби на блокпостах, це... патрулювання з національною поліцією, якщо у разі загострення, так, захист критичної інфраструктури міста Славутич, також несення службок на пунктах незламності. От, але першочергове завдання – це підготовка. Підготовка і навчання в вашій організації, що це таке? Фізична підготовка, тактична підготовка? Ну, звичайно, усі аспекти. Зараз у нас відновилася підготовка. Це топографія, поводження зі зброєю, як теоретична складова, так і практична, фортифікація, інженерна справа, ну, тобто сапери. От, навчались хлопці і з дронами, керувати, тобто в тому числі заняття фізично, дає можливість відвідувати ФОКи. Ну, дивіться, от з того, що ви перечислили, я можу сказати, що це якась, ну, особлива підготовка до армії. Тобто є фізична підготовка, є тренування, тактичне заняття. Тобто молоді хлопці старше 18 років, ну, вони через ваш ДФТГ можуть якось готуватись до армії. І підуть в армію вже готові до служби в армії. Вже якусь, ну, навичку вони вже будуть мати. Одне з завдань, які покладаються на добровольче формування, це підготовка до національного спротиву. Членом ДФТГ може стати будь-яка особа, незалежно від статі, у тому числі, на цьому теж наголошую, старше 18 років, яка не має кримінальних впроваджень, а також має довідку на право володіння вогнепальною зброєю, тобто проходить психіатричну експертизу та перевірку, чи не знаходиться на, ну, щоб не було наркозалежних, алкоголіків і проче. Тобто це обов'язкова умова. От, ну, в наш час ця перевірка може бути замінена проходженням військового медогляду. Тобто обмежень верхніх в нас немає. Тобто люди, які старше 60 років, люди, які, я хочу наголосити, повертаються на зараз з лав Збройних сил України, от, стають членами добровольчого формування. Ну, от, ваше питання, що кажете, підготовка молоді, зараз під час воєнного стану припинена строкова служба. Тобто людей, які віком до 27 років, зараз не залучають до Збройних сил України. Але людина, яка, я хочу наголосити, ну, вже наступає певний вік, вона розуміє, що будуть вже інші відносини з військоматом. Я вважаю за доцільне цим людям дійсно долучитися, пройти підготовку, щоб зрозуміти з одного боку, що це не є щось, от каже, було до мене питання, чи військова є людина, чи мріяв, чи не мріяв. От, може, скажімо, не то, що я там... Хтось мене змусив. Добровольче формування на те добровольче, що люди йдуть самі, за покликом. Не можна людину змусити вступити в добровольче формування. Не можна людину силоміць утримати в добровольчому формуванні, тому що людина може вийти з нього за власним бажанням. Тому, якщо у людей є розуміння, що війна не на рік, не на два, і навіть якщо якимось чином активна фаза завершиться, ми вийдемо на межі нашого кордону, ми всі розуміємо, що наш так званий сусід ще в певний час нікуди не зникне. Ну, так. І добровольчі ці формування – це на роки. Ну, це може зрівняти з Швейцарією, коли у кожного там є оружие вдома, і вони проходять там навчання раз, по-моєму, у рік або півроку, і вони якби, і в Ізраїлі теж. Ну, в нас немає такої практики, щоб у кожного була зброя вдома. Зброя
Ну, давайте так. До нас вимоги зараз вже для, як до військової частини. Повинна бути оружейна і там охорона. Так, відповідно, вимоги і до зброярні, і умов зберігання, видачі зброї, обліку зброї. Тому от кажуть, щоб там у кожного під матрасом, під кроватю там. Такого немає. Ні, і я не впевнений, що так буде. От, ну, найближчі роки. Але вже певний механізм, коли громада може отримати для забезпечення, ну, захисту. Якщо ворог підійшов до міста, то це можливо, да? Я так розумію. Але для цього потрібно бути членом добровольчого формування. Да. Мабуть, складне запитання, але давайте проаналізуємо, якщо зможемо. ДФТК вже більше року, так? І ви, ну, пройшли через багато іспитань. От ви можете проаналізувати всю роботу ДФТГ, Славутичське, чим ви можете пишатись, а які помилки, які ви зробили, ну, мабуть, у тому році, в чому вже не, ну, ви не зробите їх в майбутньому і, так, і тоді? Я не відрізняю. Раніше казав, зараз кажу і буду казати надалі. Я не відрізняю добровольче формування від громади. Немає там добровольців звідкись. Тобто це наші мешканці міста Славутича. От. І усі ми прекрасно пам'ятаємо, як створювалось 24 лютого, починаючи з 24 лютого, так звана територіальна оборона. І як ми усі просто так, це був так, територіальна оборона. Так, я розумію. От. Вже потім, у квітні, стало зрозуміло, що хтось, тобто ми проходили через це, так, це військомат, черги військомат, отримали зброю, ще більше людей, які цю зброю не отримали за її, через її відсутність, але допомагали і фізично, і матеріально, і фінансово, тобто усі, я кажу, усі случайно, хто був у місті, а також і за межами міста, це члени були територіальної оборони. Але потім з'ясувалося, що формально, по формальному признаку, хтось, це військова складова, це Збройні сили України, тобто хтось залишився в роті охорони, у штаті роти охорони, а хтось пішов служити у інші підрозділи Збройних сил України та Міністерства внутрішніх справ. От, дехто залишився у складі добровольчого формування, коли вже процес добув встановлення, оформлення, добув кінця. От, а інші люди, ну, повернулись до звичайних справ, от, тому що його життя продовжується. І, скажімо, я б не відрізняв. А що проаналізувати, так, звичайно, треба робити роботу над помилками. Найбільша помилка була те, що ці ДФТГ було створено 24 лютого. І треба було раніше. Як можна раніше, я не кажу пізно. Пізно це вже взагалі нічого не робити. Ну, я розумію. От. І кожного дня треба наполегливо працювати над тим, щоб вдосконалювати свою майстерність, розуміти більше там військову справу, більше дізнаватись про місто, про те, що ми не в вакуумі знаходимося, нас оточують теж інші громади, встановлювати контакти. Тому от, що нам не вистачало 24 лютого, це розуміння, що ми повинні робити. Тобто ми робили вже виходячи з від того, як складалася ситуація. Ну, кажуть, тушили пожари, кризис-менеджери, да, як могли. Ну, якось змогли, може бути, якщо б готувалися раніше, зробили би краще. От. Ну, звичайно, висновки ми зробили і разом з міською владою. От, і працюємо над цими помилками, досконалюємось. Але ж я не можу сказати впевнено, що... Ну, я розумію, так. Я розумію, що не все можна казати. Кожного дня наполеглива в праці, перш за все, навчання. Досить болюче питання. Може бути, воно для тебе буде нескладним, але
для військових, я так розумію, а от для людей мирного населення це досить дискомфортний стан. Останні дні за кордоном, біля кордону Славутичем, проходять такі підготовки, підготовка резервістів, підготовка, я так розумію, учення військове. Досить гучно вони звучать. Щоб ви порадили славутичанам? Я все розумію, кордон рядом, може бути готовим. Так от то, що кордон рядом, оце і напрягає. От як відрізнити? Це навчання, це вже щось почалось зі сторони Білорусі, бо вона рядом. А від того старого діда чекати можна всього, чого вона. Насправді я почув багато запитань одразу. Давай по черзі відповідай. Що робить мирному населенню, коли слышиш вибухи? По-перше, кажу завжди, треба сподіватися найкраще, готуватися к найгіршому. Якщо, я так розумію, пересунути кордон або місто від кордону, або межі кордону, це не варіант? Ні. То треба вже... Звикати до цього. Можна сказати так, звикати. Якщо людина відчуває певний дискомфорт, я бачив, як люди цей дискомфорт лікували у лютому, у березні. Тобто треба щось робити. Багато справ, які можуть допомогти забезпечити безпеку нашого міста. Я говорю, це і волонтерка, обов'язкове членство в добровольчому формуванні. Або, якщо це вже питання до лікарів, коли закінчиться війна, то вже буде питання до кількості психологів, а необхідність психіатрів. Щоб люди до цього не доводили. Якщо вже людина знаходиться в тривожному стані... Не заводь самого себе, я так розумію. Не запускати. Звертайтесь до лікарів. Тим більше, що наша лікарня потребує цих звернень. Не треба людині бути впевнена, що вона самотужки з цим впорається. Я працюю час від часу з людьми, які повертаються з війни, з фронту. Всі вважають, що от людина військова, вона більш підготовлена, як вона така от окрема, а от цивільна – це щось інше. Ні, ми всі люди з однаковою більш-менш психікою, фізично не дуже один від одного відрізняємося, і на кожного з нас це накладається. Тому враження, що людина самотужки може з цим впоратись, хибне. Звертайтеся, що найменше до психологічного центру. У нас от Віктор Васильович одиниця, у нього певний штат психологів, вони працюють і з військовими, і з громадськістю, і з дітьми. Тому, якщо це лише питання, людина мобілізується, і що я можу зробити, звертайтеся, я підкажу, що можна зробити, куди подіти свою енергію. І це бажання. Якщо питання дійсно вже вплоть до нервових розкладів, звертайтесь до фахівців. Я ще раз питання задам з другого сторони. Смотри, в Вишгороді, наскільки я знаю, перед навчаннями, військовими навчаннями попереджують населення. Наскільки я знаю, у нас військові не дуже діляться інформацією з місцевим населенням. Оце як. Тобто мені кажуть, у нас в Вишгородському районі тільки навчання, за сутки до навчання нас попереджують. А у Славутичі можуть через півдня, як це вже почалось. Думаю, що сьогодні славутичани не дуже заздрили мешканцям Вишгорода та міста Києва. Ні, сьогодні це окрема ніч. Я про навчання, я розумію, що... Я не відповідаю за навчання, тому... Я розумію, все. Хорошо. І я хочу сказати так, попереджають. Може, не кожного разу, може, не перед кожним вибухом або стрільбами, не вказується ж певний час. То, що певні заходи проводяться. Мені так. І вони будуть проводитися. Це вже... Останні навчання, які розпочались позавчора, 7-го, мабуть, я був присутнім, як це повідомлялось населення. Це було через 5 годин після того, як все почалося. Ось в чому. І у населення теж є запитання. Да? Якщо ви сказали, що це навчання, все, я спокійний. А якщо ви не казали, що це навчання, я ж можу собі нафантазувати.
Ось в цьому разі. Я розумію військових, їм не треба говорити, всі ми почали навчання, їм не треба це для того, щоб ворог пізнав про це і тоді. Але на це питання я можу лише висловити свою думку особисто, а так як я до цього не не можу відповісти вам. Я розумію. На це питання вам відповісти не можу. Не можу. Так. Все, дякую. Мабуть, дійсно було б краще, якщо попереджали кожного разу. Кожного разу, скоріш за все, такої можливості немає.